Привіт! Ми нарешті зібрались докупи і приготували для вас свіжу добірку культурних новин. Перемога Одеської кіностудії, важлива нагорода для Джамали та України, а також фінал Євробачення. Якщо коротко, арт-оборона в дії. З вами Тетяна Боромбій і ви дивитесь «Культ-репортер». Наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Перше, що вам потрібно почути ще раз. Україна перемогла на Євробаченні 2022. Калуш оркестра за голосами професійного журі та глядачів здобули 631 бал і подарували нам можливість втретє бути господарями конкурсу. Українці перегнали Британію, що набрала 466 очок, та Іспанію з загальною сумою 459 балів. Калуш оркестра виступали за номером 12 із вже відомою на весь світ піснею «Стефанія». Зі сцени гурт звернувся до світу із закликом врятувати захисників Маріуполя. Поля з Азовсталі. У той самий час у соціальних мережах стало з'являтися побоювання єврофанів через дискваліфікацію конкурсантів за висловлювання. Втім, вони не справдились. У правилах написано: заборонено політичні висловлювання, не допускаються нецензурні чи образливі висловлювання та комерційні повідомлення. Нічого з цього зі сцени не пролунало. У кожного учасника після виступу є кілька секунд, щоб сказати кілька слів. Відразу після заклику Калуш оркестра пошук на запит «Азовсталь» у мережі зріс у кілька разів. Також користувачі Google почали цікавитись словом «Маріуполь». Це велика наша біда нашої країни. Хто не знає, це остання блокада. Більше ніж тисячу людей оточили з усіх можливих боків, і вони не можуть ніяк вийти. Тому ми просимо вмішатися в якусь третю країну, щоб дати їм вихід. Говорити можна, як допомогти, це інформаційно. Говорити всім, писати про це. У вас же тут багато преси. Якщо кожен про це з вас напише, то це точно, я думаю, нам допоможе. І стукати до влади вашої країни. Коротше, допомоги може бути багато. Тому просимо всіх звернути увагу на це. Це дуже важливо. Україну підтримали і деякі інші учасники конкурсу. Зокрема, представниці Ісландії завершили свій виступ фразою «Peace for Ukraine». Окрім того, представник Німеччини оформив свою гітару у кольорі українського прапора та написав на ній «Піс». Не дивлячись на підтримку у залі, цей учасник отримав як від журі, так і від глядачів найменшу кількість балів. Максимальні 12 балів Україна отримала від суддівського журі сусідів – Польщі, Латвії, Литви, Румунії та Молдови. Глядачі ж прийняли українців тепліше і віддали 439 балів. Багато питань у соцмережах викликав вибір журі від України. А саме, кому вони віддали голоси та чим керувалися? Ніхто не розуміє, що там відбувається. Вони навіть не розуміють, що там... Це якийсь жах. Ніхто не розуміє, що там відбувається.
Нагадаю, що це третя за рахунком перемога України у цьому конкурсі за весь час, після Руслани у 2004 році та Джамали у 2016. Крім того, в історії Євробачення лише одна країна отримувала сумарно більшу кількість балів. Це була Португалія у 2017, коли конкурс виграв Сальвадор Собрал і зібрав 758 балів. На третьому місці знаєте хто? Джамала та її 534 бали. Що ж, це точно не остання наша перемога. Thank you so much. Thank you for supporting Ukraine. This victory is for every Ukrainian. Слава Україні! Свою перемогу здобула і Одеська кіностудія. Кінострічка «Чому я живий» українського режисера Вілана Новика виборола першість на міжнародному фестивалі Future Film Awards у Македонії. Картина взяла головний приз у категорії «Кращий повнометражний фільм». Сюжет заснований на реальних подіях та є автобіографічним. Кінематографісти зобразили довоєнний побут та непрості відносини між людьми різних національностей. Зняли фільм за підтримки Держкіно і Мінкульту за оповіданнями Євгена Мітька. Події розгортаються у 1940 році у Маріуполі. Двоє закоханих мріють про одруження, але на шляху до сімейного щастя їх спіткає безліч перешкод. Єврейське походження хлопцям, через яке сім'ям так важко дійти до порозуміння та злагоди. Окупація, доноси, мародерство, фашистський терор та розстріли євреїв. Зазначу, що фільм вже отримував нагороди, зокрема на міжнародному кінофестивалі «Кіно ІТ» у 2021 році. Захід зазвичай проводили в Маріуполі, проте минулоріч він тимчасово переїхав до села Урзу в Донецької області. Мурахи по шкірі від того, що слова героїв тепер сприймаються не просто як історичні події минулого. Тільки чекайте на мене. Особи єврейської національності зобов'язані носити жовті шестикутні зірки. Не може бути, що цивілізовані люди з Європи розстрілюють інших людей просто за те, що вони... Хто мені сьогодні скаже? Хто мені завтра скаже? Чому я живий? Все буде добре. Влада Одеси працює над підготовкою документів для включення центральної частини міста до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Після нещодавних обстрілів мерія знову розпочала піднімати питання про пришвидшення цього процесу. До підготовки документів за прискореною процедурою вже підключилися додаткові експерти. Проте мер міста нагадав, що кожен день війни може стати вирішальним у цій справі. Зокрема, після ракетного удару по Одесі було завдано шкоди Воронцовському палацу. У будівлі вибито шибки, пошкоджено ліпнину і дах. За словами міського голови, ці ушкодження пам'яті архітектури були нанесені ударною хвилою від вибуху снаряду, який сили ППО збили над морем. Нагадаю, про ЮНЕСКО знов заговорили на початку квітня цього року. Міністр культури Італії Даріо Франческіні запропонував негайно включити Одесу до списку всесвітньої спадщини. Раніше Труханов вже звертався до Мінкульту та МЗС з проханням почати процедуру формування заявки в ЮНЕСКО. Одеса має 196 пам'яток культурної спадщини, 30 з яких національного значення. Нині місто рятує пам'ятки архітектури самостійно. Якщо ж нас внесуть до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це надасть охоронні гарантії пам'яткам культури і захистить історичний центр міста від бойових дій. Що ж, це стало більш можливим завдяки підтримці ззовні. Як то кажуть, «Дост кара гюнде білі олур». Українська співачка Джамала отримала нагороду за визначне лідерство артиста від Атлантичної ради США. Премія присуджується видатним діячам політики, бізнесу та культури, які відстоюють цінності трансатлантичних відносин і формують спільне глобальне майбутнє. Окрім Джамали, спеціальною нагородою за визначну хоробрість і безстрашність відзначено весь український народ. Під час онлайн-включення президент Володимир Зеленський подякував за відзнаку та згадав хоробрих українців, які жертвували своїм життям задля майбутнього України, вшанувавши їхню пам'ять хвилиною мовчання. В кінці своєї промови Джамала заспівала свою пісню «1944», з якою здобула перемогу на Євробаченні у 2016 році.
Вцілілу картину із знищеного російськими загарбниками музею української художниці Марії Примаченко «Квіти виросли коло 4-го енергоблоку» продали за 500 тисяч доларів. Благодійний фонд Сергія Притули повідомив, що стартова ціна становила 5 тисяч доларів, а усі вилучені кошти спрямують на допомогу Збройним силам України. Картину створено у 1990 році. Твір із серії робіт, присвячених Чорнобильській аварії, передала сім'я колекціонера Ігоря Пономарчука та історика-мистець Дар'ї Добрян, які зараз волонтерять у фонді. Родина художниці підтримала благодійний акціон і відмовилася від роялті з продажу картини на користь ЗСУ. Зазначу, що під час наступу російських військ у СНТ Іванків Київської області згорів історико-краєзнавчий музей, де зберігалося близько 2,5 десятків робіт всесвітньо відомої художниці Марії Примаченко. Частину картин з музею вдалося врятувати. Народне голосування за тему нової марки, пов'язане з українськими виразами та народними героями, розпочато. На вибір пропонують 5 тем. Героям слава присвячена ЗСУ, Путін, Москва палає, Гаага чекає, найвідоміший пес у світі патрон, пісня «Ой у лузі, червона калина», а також «Доброго вечора, ми з України». Голосування за тему для наступної марки пройде до 21 травня включно. Віддати свій голос можна у порталі «Дія» або у соцмережах «Укрпошти», поставивши лайк під надпис, що вам найбільше до вподоби. Голосування за ескіз марки з кораблем показало, що філателія – це не лише про поштову валюту чи колекціонування, а про громадянську позицію. Також в «Укрпошті» зазначили, що такий народний вибір може стати новою традицією. Поки хтось робить вигляд, що пише музику та бігає за зірками міжнародного рівня, або його ненароком згадали у ЗМІ, справжня арт-оборона продовжує дарувати українцям емоції та надію. То Ширина і Джолі у цьому списку ви не побачите. Але пісня «Тустеп», кліп на яку зняти у Києві, дійсно крута. З пісень присвят українській армії вже можна скласти декілька повноцінних альбомів. І це точно буде однією з них. Ярмак записав текст спільно з Алісою Панчук і присвятив його захисникам Маріуполя. Також він прикріпив посилання на петицію, створену сім'ями військових із полку Азов, аби врятувати українських воїнів. Її активно поширюють у мережі. А ми залишимо посилання для вас під цим випуском. Що на нього в нашім краю тільки смерть чекає. То не летав риб'ю, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави. Всі ординці поховались, бо батько йде на вир. Після того, як пісню «Касета» виконавці під ім'ям «Сет Світ» у своєму відео використав полк «Азов», 17-річний Богдан Розвадовський прокинувся новим героєм української музики. Тепер мережа підкорює його новий трек «Світанок». Автор підписав відео до пісні так. Якби довго не тривала війна, кохання переможе. Скільки б не тривала ніч, світанок настане. І ми будемо скоро гуляти полями, де розкорені люди раділи світанок. Ліричний англомовний рок від українців. Ведучий радіо «Рок» Сергій Зенін зібрав свій гурт і випустив перший трек. Чудовий початок з привітом від 2000 року. Насичено показав себе квітень, проносячи Україні та її людям безліч перемог. Але попереду ще одна, найголовніша. Віримо в ЗСУ, зберігаємо спокій та дивимось «Культ-репортер».